Привіт, чуєте цей звук? Це так працює фреза. Чому вона так працює? І в сьогоднішньому відео про манікюр, а точніше про зняття покриття, ми поговоримо про зняття. Так? Такий звук якийсь неприємний у нас виходить, коли в нас не вистачає обертів на апараті. Так що, якщо ви зібрались знімати покриття і ви чуєте такий неприємний такий звук, так, а має бути такий плавний, а не такий шкрябаючий. Якщо маєте такий шкрябаючий, викручуйте оберти свого фрезера на більше, так, на більше ділення. Інакше у нас попросту фреза не справляється зі своєю функцією, їй не вистачає обертів, і вона не спилює, а просто-напросто шкребе. І ще причиною такого ось шкрябання може бути забита фреза. Це коли ми працюємо і забули. А видається, так, направді має бути, що ми мусимо теж чистити фрези. Так, можливо, цього хтось не знав, але фрезу треба чистити. Вона має ось ці зубчики, і в ці зубчики завжди пижується, набивається пил, то його обов'язково треба теж вичищати. Іноді не справляється просто щіточка якась звичайна, так, то треба якісь інші заходи робити. Які заходи? Наприклад, якщо у вас є ультразвукова мийка, можете використати її, там за рахунок вібрації, так, у нас ось цей просто наліт відходить і вона чиститься. Звичайно, в мийку треба додавати ще дезінфектор, інакше з водою ми не робимо, а тоді вже після дезінфекції промиваємо з водою. Ще є такий спосіб, як діазол, називається така рідина, вона у нас продається, можемо купити, то я використовую такий спосіб, бо в мене немає ультразвукової мийки, а якось без цієї мийки треба так прибрати той пил, то я знайшла такий засіб. Дуже крутий, я чищу і фрези для зняття, і фрези для манікюру в тим засобі. Я купила собі такий малесенький якийсь судочок, щоб поменше використовувати ту рідину, і туди складую фрези, а пізніше вже наливаю туди ту рідину. Вже колись в мене було відео про стерилізацію та дезінфекцію, я там показувала, як це роблю, а сьогодні просто розповідаю. Наливаю вже після того, як положила фрези, щоб менше заливати. Чому щоб менше заливати? Тому що ми можемо зекономити ту рідину, вона використовується декілька разів, то я використовую десь приблизно 3 рази. Так, а далі вже її просто виливаю і знову наливаю нову. То я маю такі 2 бутилочки. Одна бутилочка, яку я купила, друга бутилочка пуста, в яку я зливаю вже використану, так, вже яку хоч раз використовувала, або просто можна залишити в судочку. Так, далі повертаємося. До речі, відео з цим манікюром у мене вже є на каналі. Якщо ви не встигли подивитись і бажаєте подивитись, то, будь ласка, заходьте, подивіться в мої відео, там можна знайти, як я це робила, цей градієнт разом з нарощенням. Нарощення там більш швидше показано, а градієнт більш детальніше. І так, працюю далі. Фреза в мене під назвою кукурузка. Мені вона найкраще підходить і подобається для зняття. Чому? Нема такого гострого носика, який би заліз кудись і щось підпиляв. Це як плюс, так і мінус. Плюс ми не робимо ніякі травми, там якісь, так, а мінус, якщо ви хочете випилювати щось під нігтиком, то ця фреза доволі таки товстенька. Але по товщині вона йде така більш середня, так, не товста, не тонка, то для зняття мені дуже подобається. На початку, ось тут по центру нігтя краще працювати пузиком. Пузиком ми випилюємо ось полосочку, і тоді далі рухаємося вліво, наприклад, так, і краюшком зацепляємо частину лаку неспиляного і трошечки по базі йдемо. Таким чином у нас краще спилюється покриття. Носиком ми вже більш працюємо то біля бокових валиків та біля кутикули. У мене зараз не дуже великі оберти стоять. Чому не дуже великі оберти я поставила?
Це краще не робити, бо може нашкодити фрезі, точніше не фрезі, а апарату. Як це може нашкодити? У нас не справляється фрезер і йде на нього більше нагрузка, ніж потрібно. Так, він може нагріватися і таким чином псуватися. Так? Це як наче ми вводимо в автомобіль в натяжку, так? Коли вже треба включати третю, а у нас ще автомобіль мучається на другій. Так? Хто водії ті знають. Так само ми мучаємо наш апарат, коли ми на ось такої швидкості намагаємося, тиснемо, зняти, а воно взагалі нічого не знімається, то просто треба додати обертів, щоб воно добре знімалося. Чому я не додаю зараз обертів? Це унікальний такий випадок, бо у мене ось така дешевенька витяжка для манікюру. І якщо я додам більше обертів, то ці хлоп'я нашого матеріалу просто розлітаються і летять мені в обличчя. Бо потужності в цій витяжці не вистачає для того, щоб забирати весь пил. Тобто у мене більш потужний апарат і менш потужна витяжка. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що я вам говорю. Тож, треба якісну витяжку також мати, щоб вона взагалі все туди всмоктувала. Але на її ціну, коли я її купляла, вже не пам'ятаю, десь 2 роки тому за 400 гривень, то можна використовувати краще, ніж ніяка. Так? Краще хай буде поганенька якась, але вона буде. Так? Також я кладу догори серветочку, щоб не забивався наш мішок. Серветку я змінюю 2 рази, тобто використовую 2 серветки, бо вона ось так забивається. І тоді вже гірше поглинає так наш пил. То я змінюю, використовую для себе 2 серветки при знятті. Що стосується схеми зняття покриття, то я по центру спочатку випилюю, далі випилюю зліва, пізніше рухаюсь з правої сторони біля правого бокового валику. Перед тим, як працювати біля правого бокового валику, я спочатку спилюю на кутику, на уголку, а потім вже біля бокового валику. Розпочинаю у вільного краю і піднімаюсь до правого синусу, потім проходжусь біля кутикули і, якщо треба, ще спилюю там біля лівого валику. Ось така схема покриття. Зовсім не тяжка, з часом запам'ятовуєте, а там же дивіться, як вам зручно. В основному це стандартна схема зняття покриття гель-лаку. Що стосується апарату і як ним працювати, то я вже сказала, майже на максимум. Якщо ви ще боїтеся працювати на максимум, то майже на максимум ставте. Спочатку ставте трошечки маленьку швидкість, а пізніше вже додавайте і привикайте вже до тих обертів, до більших при знятті, бо все-таки треба на великій швидкості працювати при знятті матеріалу. Фрезою не треба дуже тиснути на нігтик, бо буде нагріватися, а лише трошечки прижимаємо, щоб вона нікуди не втікала, не убігала, і добре спилювала. Але тиснути дуже сильно не треба. Якщо бачите, що не пиляє, або тупа фреза, або забита фреза, або мало обертів. Ось така ситуація. Що стосується поясків, які використовувати для зняття, то є такі жовтий, червоний, синій, зелений, навіть фіолетовий і чорний. Чорний найгрубіший, жовтий взагалі просто гладить, червоний теж на початку беруть новачки, але все одно не рекомендую. В червоного така дрібний дуже пил, якщо ви там намагаєтесь працювати без витяжки, то взагалі не рекомендується. Чим дрібніший пил, тим дужче він піднімається догори. Звісно, ви його вдихаєте і це вам шкодить. То я беру синю таку. Синя мені найбільш подобається, вона щось середня, зелена це вже можна використовувати, наприклад, на нарощені нігті, чорна теж можна використовувати на нарощені нігті, а синя щось таке середнє. То і новачкам теж рекомендую брати синю. Але зверніть увагу, якщо ви замовляєте фрези на AliExpress, то вони там йдуть такі грубіші. Наприклад,
дівчат у них червона насадка іде, фреза з червоним пояском, так як синя. Це вже 100%. А синя йде вже як зелена, тож розраховуйте. Тож таке сьогодні відео вийшло. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, пишіть свої коментарі, яким фрезером користуєтесь, якою витяжкою, чи знімаєте вже фрезером покриття, чи ще розмочуєте. І взагалі пишіть коментарі, що ще хотіли б подивитися. І ще не сказала, яким фрезером я працюю. На початку працювала Nailmaster, а зараз працюю Стронгом 210, але не оригінальним. Тож на тим сьогодні все. До зустрічі в нових відео.